Другий підхід. Сьогодні депутати Херсонської міської ради знову зібрались на сесію. Свою роботу вони розпочали ще 12 серпня, у п'ятницю. Тоді ж оголосили перерву. Серед важливих питань порядку денного – ситуація з підвищенням цін на міські пасажироперевезення. Які рішення було прийнято та що ще важливого обговорювали народні обранці, знає Аліна Савченко. У сесійній залі сьогодні 41 депутат, представники народної самооборони та громадськості. На порядку денному розгляд питань щодо встановлення тарифів за надання транспортних послуг та врегулювання земельних правовідносин. Говорили про порядок розміщення тимчасових споруд, розроблення землеврядної документації щодо відведення у власність земельних ділянок. Голосувати депутати не квапились. Із 94 питань, винесених на сесію, лише кілька з них підтримала більшість. Голова Херсонської міської ради Володимир Миколаєнко результатами сесійного засідання незадоволений, а небажанню народних обранців підтримувати своїми голосами громаду міста надав власне пояснення. Чесно кажучи, величезне розчарування результатами сьогоднішньої сесії. Депутати чогось не скасували рішення виконкому стосовно перевезень. Вони не прийняли рішення, для мене не зрозуміло з яких причин, щодо виділення постійне користування землі церквам. Ну і багато дуже земельних питань, які могли би наповнити наш бюджет. Я, знаєте, дійсно ще раз хочу сказати, що дуже розчарований такими результатами голосування, бо таке враження, що сьогодні депутати як просто прийшли пролобувати якесь особисте рішення або своїх якихось бізнес-партнерів. І коли у них десь щось не відбулося там вирішення цього питання, вони, знаєте, на зло усім вирішили, що будемо там блокувати всі важливі для громади рішення. Обсудили і актуальну тему сьогодення – допомогу українським військовослужбовцям у масштабах Херсонської області. Як виявилось, у громади та волонтерів до місцевих чиновників чимало запитань. Головне з них – коли нарешті така очікувана допомога почне надходити солдатам із депутатських рук. Адже на сьогоднішній день серед активних херсонських благодійників постійно лунають лише декілька прізвищ. Є ж, знаєте, занепокоєння того, чи дійде воно до конкретного вояка, чи не дійде, чи це десь гроші застрягнуть або речі застрягнуть по дорозі. Можна масу прикладів наводити депутатські, коли вони не афішуючи, дають і гроші, і медичну допомогу, і транспортну допомогу, і речами, і таким іншим. Тому я думаю, що депутати як працювали, так і будуть працювати. А головне, щоб був результат. А хто цей результат забезпечить? Я думаю, що це не так важливо. Майже 4 години спільних обговорень, які згодом перетворились на словесну перепалку, бажаного результату не принесли. Тож розгляд найактуальніших тем у черговий раз перенесли на наступне сесійне засідання.